Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Сьогодні, 16 січня, відзначають День пам'яті кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Журналісти Суспільного поспілкувалися з одним з захисників литовища, який брав участь у вирішальному бою за старий термінал. З 18 років Олег Чорний служить в армії, зараз в артилерії. А в 2014-му, як кадровий військовий, взяв участь в АТО. Зокрема, захищав Донецький аеропорт. Пригадує дводенний бій за старий термінал, після якого 28 листопада 2014-го Збройні сили України залишили руїни терміналу. Що згоріло? Все згоріло, відступили останніми. Останню відходив командир взводу Багнюк. І сапер, який підірвав підвал. Все, більше там не було що захищати. Донецький аеропорт українські військові утримували 242 дні. Бетон – ні, а вони витримали, кажуть про його захисників. На той час 41-річний Олег Чорний перебував у складі десантних військ, служив кулеметником. 79-ї бригади, нас було 12 чоловік. 79-ї бригади нас було 12 осіб. Цілих залишилось непоранених, всього 3 людини. Інші були або поранені, або вбиті. Олег Чорний має нагороди, про них розповідає неохоче. Був поранений, відзначає роль побратимів, з якими пліч-опліч боронив литовище. Приємне – це товариші, які... Приємне – це товариші, які за півроку стали рідними, як побратими. Чесно кажучи, я не знаю, як їх назвати. Ми стали рідними. За 242 дні оборони аеропорту загинуло понад 200 українських вояків. Втричі більше отримали поранення. Останні будівлі ДАПу були знищені 21 січня 2015 року. Тоді Збройні сили України залишили те, що колись називалось аеропортом. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Херсонській області з водогону, через який Миколаїв отримує питну воду, викрадено залізобетонні плити. В разі аварії на водогоні техніка і робочі дістатися туди не зможуть. Слідство з місця не рухається. Про це під час прес-конференції заявив директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Протягом 10-го, 12-го та 18 жовтня 2018 року було зафіксовано викрадання цих плит особами, які на сьогодні не заарештовані, які на сьогодні транспортні засоби, за допомогою яких вони це робили, теж не заарештовані. І слідство на сьогодні, на нашу думку, працює дуже погано. Міський голова звернувся до керівництва правоохоронних органів Нацполіції, прокуратури та Служби безпеки України в Херсонській області з проханням взяти під особистий контроль це слідство. Але, на жаль, ми бачимо, що на сьогодні справа не просовується, все залишається на тому ж рівні. Сьогодні від 9-ї ранку на вулиці Молодогвардійській демонтували споруду, встановлену з порушеннями. Раніше це був продуктовий магазин, тепер його зносять. Власника споруди ані співробітників цей час на місці не було. За законом, власник мав 10 днів, щоб знести споруду самостійно. В контакт-центрі з'явилася інформація відносно цього об'єкту. Нами була ця інформація оперативно опрацьована і подали відповідні документи на комісію, котра приймає рішення відносно законності або незаконності тих чи інших споруд. І за підсумками комісія прийняла рішення про демонтаж цієї споруди. Ось, власне, ми приїхали демонтувати. Те, що досліджувалось нами, ну, в конкретному випадку, ми розглядаємо тільки цей об'єкт. Щодо інших, я поки що сказати нічого не можу. Інформації, на жаль, дуже небагато. Лише я можу повідомити те, що нам надійшло по лінії 102 сигнал про те, що нібито потрібна допомога поліції для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Прибули на місце вже знаходилися працівники горисполкому. Повідомили, що дана споруда знаходиться тут незаконно. Ніяких порушень громадського порядку не було.
Думки місцевих жителів розділились. Є ті, хто проти знесення торгової точки, і ті, хто підтримує. Ми завжди, тому що ми рядочком живемо. Нам удобно. Щоб не їздити на базари нікуди. Да, ми старі поэтому, люди. Да, ми поэтому... тут купляємося більше нікуди. Да. І щоб було дешевле. Да, і щоб дешевле було. А то ми пенсіонери, нам подешевле. Проти. Проти, тому що якийсь безлад проходить, місце займає. Раптом комусь проїхати потрібно, а не виходить. І пройти так само. Коли стоїть черга до кіоску, вже не пройдеш. Співробітники управління протидії корупції говорять, якщо встигнуть, демонтують ще кілька незаконних споруд в Миколаєві. Адресу не говорять. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 11 січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Що зміниться для жертв домашнього насильства та їхніх кривдників, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Це сексуальне насильство, тобто примушення до статевих стосунків без згоди особи. Це фізичне насильство, це будь-які ляпаси, будь-які фізичні розправи, розправи фізичної сили. Значить, психологічне насильство – це образи, це психологічний тиск стосовно особи, будемо так казати. І економічне насильство – це коли у людини відбирають кошти, в неї, можливо, картки. Марнотратка. Так 34-річну Весю назвав чоловік. Відмовилася показувати обличчя на камеру. Жінка пішла від чоловіка 2 роки тому. Бюджет у нас був завжди спільний. Ну, тобто, як спільний? Бюджет був його. Він забирав гроші, він завжди щось трошки залишав, але мені фактично ні на що не лишалося. Коли тобі дають 200 гривень на те, щоб щось приготувати на декілька тижнів, ти не знаєш, що в принципі робити, а потім являєшся винною. Він, руку він ніколи не підіймав, але я жила у тому, що забрала з дому. Нових речей ніколи не було, ніколи він нічого мені не дарував. Зміни внесли до Кримінального кодексу України, ухваливши закон про введення кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Кривдників притягуватимуть як до адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Відповідно до цього поліція отримує більше повноважень. Співробітники поліції отримали повноваження щодо винесення термінових заборонних приписів. Такі приписи будуть виноситись особам, які вчинили домашнє насильство, з метою запобігання вчинення такого насильства в подальшому і з метою, знову ж таки, захисту особи, яка постраждала від домашнього насильства. Припис, терміново заборонений припис може зобов'язати особу, яка вчинила домашнє насильство, покинути місце спільного проживання із жертвою домашнього насильства. Також таким приписом може бути зобов'язано особу не з'являтися у місці спільного проживання визначений період. У випадку, якщо є безпосередня загроза життю і здоров'ю особи, співробітники поліції можуть без дозволу власника житла пройти до житла з метою того, щоб припинити протиправні дії, тобто припинити злочин, який вчиняється, злочин, пов'язаний з домашнім насильством. Крім того, якщо особа, яка вчинила домашнє насильство, є власником зброї, співробітники поліції мають право анулювати дозвіл на зберігання та використання даної зброї. 21-річна Надія 3 роки тому вийшла заміж. Чоловік, старший за неї на 6 років, коли втратив роботу, запиячив. Почав лупцювати дружину, коли вона була на 5-му місяці вагітності. До соціальних служб та поліції не зверталася. 5 років тому пішла від чоловіка. Бив і руками, і ногами. Тіло було в синяках. Декілька разів навіть три рази лежала в лікарні. Останній раз мене забрали вже батьки. Сказали, що варто забрати дитину. Зараз ми намагаємось розлучитися, але ж така тягомотіна із цим. Дитина є і дуже багато зараз процесів цих. Ну, ще треба повоювати. З вересня 2018 року на Миколаївщині працюють 3 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Одна з них діє на базі Миколаївського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
У 2018 році сюди звернулося 547 осіб, які стали жертвами домашнього насильства. До завдань мобільної бригади входять здійснення екстрених та планових виїздів до громадян, які постраждали від домашнього насильства або з насильства за ознакою статі, надання їм соціально-психологічної підтримки, інформування потерпілих про їх права та обов'язки, можливість перенаправлення до суб'єктів, які будуть підтримувати їх в подальшому. Протягом 2018 року до підрозділів поліції Миколаївської області надійшов понад 4 тисячі заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства. Складено 2988 протоколів. На профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі – майже 92%. У разі вчинення такого насильства це може бути насильство економічного, психологічного або фізичного характеру. Особа несе відповідальність у вигляді громадських робіт до 240 годин. Це може бути арешт до 6 місяців, обмеження волі до 5 років або позбавлення волі терміном до 2 років. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора. Побачимось о 19:00.